Я думаю, ми переможемо по-любому. Я так, ну, я просто, я уверена в нашому ЗСУ. Просто в мене така віра, що в мене там два сина. Що тут можна балакати? У 2014 році я не займалася нічим, це якось для мене теж ще було далеко. Майдан, це було страшно все, оце все. І в мене в 2015 році син пішов воювати. Він пішов на фронт швидко, буквально за 4 дні. Ну і, звісно, вперед посилки, неначе потім хотілося побачити його сильно. Хлопців вже волонтерів я знала, Павла Кучеренка, Андрія водія його, і договорилися з Андрієм і поїхали ж туди, до моєї дитини. Повезли допомогу. Ну, а по дорозі, як їхали, то перезвонили мені всі. Наташа, ми знаємо, що ти їдеш. А в мене ж там син, моя вчителька. Може, ти заїдеш і до нього? Звісно, заїду. Ну, так вийшло, що нагрузили нам цілу машину і посилок, і всього там. Ми поїхали, розвезли всім. Це була 28-ма бригада одеська. Потім ми їздити почали по всіх бригадах. І в 57-му, і в 28-му, і в 72-му, і в 93-му. Ну, вже багато-багато, і в 42-й батальйон. Це в мене був такий любимий батальйон після 7-ї бригади, 42-ї ми туди їздили. Потім дуже багато до Добробатів їздили, і в правий сектор їздили, і в ОУН, і в УДА. Я їздила до 18-го року і пішла служити сама. Це вже, як ми в 15-му їздили, було АТО, в 18-му році вже було ООС. Ну, це була війна, це теж була війна. І в перші роки це була теж така. Потім вже вона, звісно, менша була. Я не скажу, що таке страшне було. Не було авіації і не було цих ракет. Це не було фосфора. Якось було більш лояльніше. Ну, тим не мені, люди гибли. Все було. З 18 по 21 рік я служила в 28-й бригаді одеській. У своїх любимих командирів. Я пишаюся тим, що ці командири були у мене, то що це справжні були офіцери. І вони є зараз, і вони зараз воюють. І я пишаюся, опять же, що ці офіцери, ну, і мої побратими, це для мене теж святе таке осталося. І потім 24-21 году я, у мене закінчився контракт. Я вже була вдома в лютому місяці, в січні. В січні місяці приїхали до мене мої командири, замполіт, зампотилу і начальник ППО бригади 28-ї. Ми їздили тут по області до діток, до всіх розказували про військову службу, де можна служити. Наш замполіт дуже так інтересно розказує це все. Приглашали на контракт. Їздили кругом їздили, щоб люди йшли в армію служити, все, а потім 13 вже лютого їх відізвали, швидко і швидко відізвали. От. Вони уїхали, ну, я вже розуміла, що це буде війна. Я вже не просто, я вже знала, що це буде війна. 22 числа позвонив мій командир, сказав, що срочно треба деталі до машин. Тому що вже йде відлікни на дні, а вже на хвилини і на часи. Ну, 24 числа, з утра в 9 часов, я вже була в воєнкоматі, щоб взяти приписне і опять вернутися до своїх побратимів. Я 25-го, у нас перша машина пішла на 57-му бригаду. Вернулися, і 27-го числа ми вже їхали в сторону Миколаєва, в 28-му бригаду, тому що 28-ма бригада сама перша вийшла ж на захист Одеської області і Миколаївської. Це була 35-та, 28-ма і 80-та бригада. От. І цей. Ми поїхали по Кишинівській трасі, бо на Бобринець я побоялась їхати щось, ну я розуміла, що там вже йдуть бої по Миколаєву, і думали об'їхати через Первомайськ.
Коли ми доїхали на поворот до Первомайська, то вже була перекопана Кишинівська траса, так дуже велика вирва була. Так, щоб ви розуміли, десь метрів 6 чи 7 перекопана дорога. І сидів міський голова, це я так запомнила, один з автоматом там сидів. І оце обложений весь вінками похоронними. І він сидів там з автоматом. Це трактор стояв, він сам там переривав цю дорогу. Це, для мене це, звісно, було таке щось. І нам прийшлося з'їжджати в Первомайськ, виїжджати аж на трасу оце Київ-Одеса і через Одесу аж їхати до своїх. Коли ми заїхали вже до моїх, вони вже були в полях усі. Я приїхала, і хлопці почали плакати. Я вийшла, і вони почали плакати. Вони побачили мене, почали плакати. Це було, звісно, я ще тоді 27 числа не розуміла ще сильно, що моя дитина, менший син, попав в окруження, остався на захисті Десни. 250 чоловік там осталося їх без оружия, без лопат. Вони руками копали, землю мерзлу. Все время думали з командирами, як ще спокійним Гуляєвим Віталієм Анатолійовичем, вічна пам'ять йому. Це прекрасний комбриг був 28-ї бригади, золота людина. Думали, як їх оттуда, наших з 28-ї бригади, там було 58 чоловік. І ми не могли ніяк їх вивезти. Ну а так як там була моя дитина, то я ж приймала участь в цьому. Ми все время перезванювалися, і тут мені дзвонок з Києва від Добробата, від ОУН. Дзвонять і кажуть, є дорога. Є дорога, можна вивезти. Зразу ж були організовані автобуси, і хлопців оттуда вивезли. Ще я пам'ятаю, вони по одному їх собирали. І це мій сидить, каже, всіх беруть, а мене дзвонить. Мама, всіх беруть, а мене не беруть. Я ж до командира, що ж таке, не беруть. Він каже, та зараз всіх заберуть. Потім каже, дзвонить вже, мене взяли, а другого там з Долінської не взяли. І це 15 суток без сна. Без нічого, смутно пам'ятаю, як це все робилося. У мене вийшло так, що один водій від'їжджає, а я до другого пересідаю і їду туди. Той водій віддихає, а я пересідаю і їду туди. Саме більше мені хотілося, щоб ми перемогли і борщу, чесно. Я так не хотіла вже їсти ці хот-доги. Я після перемоги я їсти взагалі хот-доги перестану. Ну, нуль – це вже точка соприкосновення із противником. Якщо тоді, звісно, нуль не такий сильно був агресивний, ну, все одно нам доставалося. І обстріли з градів було, і все, і в мене контузія була, і все. То зараз, звісно, нуль – це дуже страшно, це 50 метрів може бути. Якщо в нас було 700, то тут 50 метрів. Ви розумієте, чим це взагалі страшно. То, як розказують, що один одному можна покричати, там, ой, ми будемо по вас, це брехня. Ніхто нікому не кричить. Ви знаєте, оце де ми були на Донеччині, з цієї сторони Авдіївки, от Курахово вже йде, Волноваха, оце все, ну якось люди геть другі. Я вже дивилася, це Константинівка, Бахмут, оце там якось більше ждуть цих руських. Тут наоборот. З Мар'янки ми сад посадили, 28-ма бригада. Пам'ятники підкривали. Волноваха, взагалі люди, ви розумієте, ми виходили з Волновахи, нас не випускали. Вони думали, що ми кидаємо, відступаємо, а ми просто ротація була. Вони просто стали, отак за руки взялися і сказали, що ми вас нікуди не пустимо. Таке було, нас ждали. От Волновахи до Новотроїцького нема ні одного села. Все спалили, все вийшли. Мар'янку теж вони спалили повністю. Це освободітелі, які принесли нам щастя і радість. Не знаю, я думаю, що це біля ця останеться не то, що на десятки год, це на сотні, а то й на тисячі год. Буде передаватися і передаватися. Ну, в нас уже ген проти москаля, в усіх є. Було найважче це, що я жінка. От така невелика хата, наприклад. Там була задня стінка, трошки рухнула від цих. Ми її там пленкою забили. Гідробар'єром, пальт якихось наложили, зробили собі стінку, та й плитка є там, ну і так топили. Ну, в цій хаті жили всі. Тобто і хлопці, і я. І це 12 хлопців, і я. Ну,
Ви ж розумієте, що це. Як приїжджала, пам'ятаю, приїхала до нас на чміт і каже, ну як ви тут? Кажу, та це все нормально, я там старшиною живу, Надя там з лейтенантом. Вона каже, як живете? Кажу, та ну а де ж спать? Був поселок Трамчук. Це десь 700 метрів від Оленівки, злощасної тої. І от було саме інтересніше, що село розбите, а тут одна хата була така геть сіленька. Малінове поле коло тої хати. І це цей дядько, він робив з маліни водку. І оріхову водку. І туди ні одна міна не впала, руська. І це ставалося за загадкою, чому це так? Саме інтересніше, що от де появляються наші солдати, там всіда коти і собаки накормлені, це однозначно. Однозначно, всі коти і собаки коло них. Всіх покормить, всіх при це. А в нас був такий Джек, так він десь знайшов кошеня, притягнув його. Ми думаємо, та що він в будки ті не вилазить, що він в будки? А він оце його оближе, то це кошеня мокре, потім винесе на сонце за шкірку, воно висохне, він опять його занесе в будку, опять оближе, ну мамку включив таке чи папку. Це останній раз, як я була в Германії, це взагалі такий суперслучай. Я була в Германії, я поїхала, зробила українську ярмарку там в Германії. Ну, в мене все так неначе виходило, ну німці ж, ви розумієте, теж ж так. Ага, я зробила це місто, тобто я показала, що це українці тут торгують, і вони на наступний раз вже нас не пускають українців торгувати, самі стоять під нашим прапором, торгують, ну, щоб собі, щоб їхати на Україну, щоб їм вже щось наторгувати. Пишу пост у ФБшу, так і так, дорогі мої люди, помагайте, бо тому що вже ж все, я не можу тут витягнути. Саме перший, хто мені почав допомагати, це моє село. Так, вони не багато кидали грошей, вони там по 100 гривень кидали. Ну вони так за мене переживали, що я просю, що я не можу вже тут сидіти, що я вже хочу додому, я хочу вже привезти все хлопцям. І вони почали їх покидати, вони там 100 гривень, 100 гривень, ну їх було багато. І я плакала, сиділа, що іменно моє село, що ці люди, в яких зараз немає ні зарплати, нічого, вони знаходять десь ті 100 гривень, щоб кинуть мені, щоб я виїхала з тої Німеччини. Ті, хто допомагали, ті в основному зараз і допомагають. Я от за цей період дуже така благодарна. От є обласний депутат Собко Максим Олегович і теж обласний депутат Шевченко Олександр Григорович. Це перші помічники, які були мені із 15-го року. Ще був такий самарський, ну зараз він вже уїхав, він у Львові живе. Леонід Олександр, Олександр Леонідович, так. Да. От ці люди мені допомагали все время. Потім у нас ще такий цимбал Григорій Олексійович теж допомагає хорошо. Потім костючки дуже хорошо допомагають. Олексій у мене саме старший, це він перший пішов служити. Ну він мене, як кажуть, отак всі, що хто його бачив, то кажуть, це настоящий воєнний. Ну він у мене добряк такий і роздай біда. Оце я йому стільки раз привозила бірці, навірно, бірц 15. Коли приїжджала, він стояв все одно в старих бірцях, і хтось ходив уже в нових. Я кажу, ну чого ти так? А він каже, ну мано, йому ж нужніше, в нього ноги голі. А я ж все дивився ще в цих походів. Дочка в нього родилась на день ЗСУ в 21-му году. Такий він, що завжди пожаліє. Ну, тільки ж бачите, як сильно багато було в нього контузій. Зараз з нуля його зняли, бо йому не можна, а то ж він все время на нулю був. Олександр у мене, він служив у зенітно-ракетному дивізіоні, там, де я, а потім оце ж перевели його в ППО. То вони зараз, він зараз був на Бахмуті, а зараз він в Одесі. Вони там зараз, вони міняються просто. От. То він зараз там, ну не можу сказати, де іменно, але стоять, вони контролюють ці шахеди. Все, Саша в мене, звісно, більше строгий, такий, у нього все по полочках, у нього там лишню копійку не випросиш.
чим-то такі. Ну, я в основному в мене спонсори, якщо так, якщо кудись їду, там бензин треба, там, або це я зразу просю. Льош, тебе там немає пару тисяч, бо на хліб немає. Там, Саша, в тебе немає там з тисячі, бо на хліб немає. Ну, потім, звісно, з Ліною сидимо без хліба, а зато в нас заправлена машина. Ліна в мене невістка. Це вона займається пакуванням усього і злажує машину. Так як я не можу ці ящики потягати, це моя невістка тягає все. На ній все хазяйство. У мене ж ще ж і дочка військовообов'язана, і зять. І невістка в мене військовообов'язана одна, та що родила. Вона теж служила в морській піхоті. Там і познайомилися з сином. А зять уже зараз на Херсоні. Мені треба лягати в госпіталь там, хоча б раз у півроку. Ну, у мене вийшло так, що мені не було коли лягати, тому що, ви розумієте, що самі. Ну, а це вже прийшла, тому що в мене геть відказали ноги. І зріння навіть не було, вже не бачила хорошо. Ну, зараз поставили на ноги, бачите, ж ходю трохи. Віра в ЗСУ. І нам треба, я розумію, що ми вже видухлися, що нікотрі вже подальше фронт, вже якось тут вже легше їм. Ну, треба не прекращати, допомагати. От не наче так, ой, та ми ж давали на той підрозділ, там те-то і те-то, те-то. Та вже його немає. Я теж ось місяць назад відвезла квадрокопер, тепловізор, там молекуляр, біноклі. І з цього всього залишився один тепловізор і бінокль. А то всього вже нема. Дуже багато людей пішли на допомогу Україні. І я думаю, ми переможемо по-любому. Я так, ну, я просто, я уверена в нашому ЗСУ. Просто в мене така віра, що в мене там два сина. Що тут можна балакати?